Тим часом члени Миколаївського виконкому сьогодні обмінялися люб'язностями на тлі передвиборчих перегонів. Що не поділили, знає Анастасія Прокоф'єва. За подання голови адміністрації центрального району, виконавчому комітету було запропоновано затвердити перелік об'єктів, що мають бути облагороджені у поточному році за рахунок, в тому числі, державної субвенції. Один з членів виконкому, Володимир Тимошин, обурився. Мовляв, йдеться про лавки від одного з кандидатів у нардепи. Обтягнута пленка і написано «до 12-го, до 15-го не садиться, 15-го зустріча». Под це? Що, у мене є фотографія? Обтянутой пленочкой написано «до 15-го не садиться, рядом объявление 15-го встречи». Это под это? Это подкуп избирателей. Я против. Пройдут выборы, пожалуйста, делайте. Віддячити члену виконкому тією ж монетою Олександру Березі випала нагода ще до закінчення засідання. До повноважного зібрання звернувся колектив обласної дитячої інфекційної лікарні. Будівля останньої наразі визнана аварійною, медики разом з малими пацієнтами змушені тулитися в приймах у медзакладі для дорослих. Балансоутримувач, обласна влада у допомозі їм відмовила. Відтак медики прийшли шукати вихід ситуації до влади міської. Обласна адміністрація каже, що у них немає на балансі вільних приміщень, і тому вони пропонують об'єднати. Але нема де розміщати дітей в дорослій інфекційній лікарні. На сьогоднішній день діти лікуються разом з дорослими, лежать в одних палатах, але різні процедури лікування, різні дієти, різні підходи до дітей і до дорослих. Серед варіантів – розмістити лікарню в приміщенні Центральної районної адміністрації. На підтримку висловився Володимир Тимошин, та голова району Олександр Береза не забарився з натяком на передвиборчий підкуп у відповідь. Зараз ми в розбирательному процесі, оскільки це заявлення прозвучало на одній з зустрічей с избирателями, потом из СМИ, я как бы предлагаю этот вопрос обсудить после выборов, для того, чтобы сейчас как бы дискуссировать на эту тему. Люб'язності люб'язностями, та в даному випадку йдеться не стільки про амбіції та очікування від виборів, скільки про долю десятків медиків та сотень маленьких пацієнтів інфекційної лікарні. Відтак, міський голова Олександр Сінкевич закликав повернутися у продуктивне русло та спільно пошукати шляхи виходу з ситуації. Можливо, нам потрібно створити койки або навіть поверхи в існуючих лікарнях, там, не знаю, з окремим виходом і так далі. І що це потрібно проробити на експертному рівні. Тобто ми вирішили, що ми зараз зберемо вас, начальника управління комунального майна, начальника управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради, запросимо представника обласної держадміністрації у обличчі облздрав, да, це буде, мабуть, пан Діордів, може з профільним заступником. Я особисто прийму участь в цьому засіданні. Ну, спочатку нехай заступник попрацює це питання. І ми запросимо представника вашого колективу, аби він, не багато людей, щоб це не перетворювалося на балаган, а щоб це була робоча нарада. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для «Об'єктиву».